Олімпійська медаль – це назавжди. Не просто приємний спогад, а статус і стан душі. Підтверджують це українські гандболістки. 15 років минуло відтоді, як вони здобули історичний виграш, здобули бронзу на Олімпійських іграх в Афінах. І ось дівчата та їхній наставник провели ювілейну зустріч, щоб разом згадати і відчути ось саме ті моменти. Як і 15 років тому кричала, не вірячи щастю своєму і команди, Олена Яценко, так і зараз, побачивши світлини з того матчу, відчула – очі на мокрому місці. Мені емоції зашкалювали. Це фотографія. Що тут говорить? Тут все сказано тут, на ній. Ви дійсно, подивіться, це ті емоції, які... Ну, наверное, сравнить не с чем. Бронза Афінської олімпіади, здобута гандболістками під керівництвом Леоніда Ратнера, єдина з головних стартів чотирирічя не тільки для вітчизняного гандболу, а й для усіх командних видів спорту. Ба більше, після тих ігор жодного представника українських командних видів спорту не було на олімпіаді. Хотілося б, щоб іменно вот їх примір, їх достиження уже новое поколение смогло продолжить, потому что потихонечку я вижу, ну, возрождаются наши игровые виды спорта, и я хотел бы видеть их победы на Олимпийских играх. Сегодня нужно перестраиваться, нужно идти ногу со временем, поэтому находить подход к этим детям, к этим игрокам. Нам тоже нужно перестраиваться, потому что сегодня игроки – это уже другое поколение, нужно идти, понимать их, слушать. Зараз усміхнені вони добре пам'ятають, як перед поїздкою на Олімпіаду зустрічали доброзичливців, які казали, у вас шансів немає. А вони довели, в них варто вірити. З 7 ігор Олімпійського турніру програли лише одну – майбутнім чемпіонкам збірній Данії. Однак і та поразка була суперечливою. Судді симпатизували опоненткам українок. У матчі за третє місце проти Франції також не обійшлося без суддівського фактора. І наставнику українок Ратнеру довелося добряче нагримати на суддю та навіть отримати червону картку. Коли було тяжело, коли була усталость, коли була нервозність, коли було, і дівчинки відстояли все це, показали характер, розумієте, і билися до кінця. І це така, пусть там хтось може говорити так, говорити сяк, але це знакова победа. Дівчинок і знакова победа, я вважаю, гандбола. Борьба у нас була сложной. И сам путь к Олимпийским играм, и сама вот эта золотая медаль нам очень сложно она давалась. И, наверное, из-за этого эти эмоции, из-за этого вот эта теплая и светлая память, с которой хочется встретиться, вернуться где-то в эти эмоции. Когда уже был свисток, когда мы летели друг на друга, обнимались, целовались, плакали, вот это вот помню. А вот именно как было, как играли, как, какой счет, как судили, такого же так не вспоминаешь. Насправді усвідомили, що здобули історичну перемогу не одразу. Ми розуміли, що ми зробили для країни, але коли пройшло час, мабуть, коли ти закінчив зі спортом, ти розумієш, що ця медаль дійсно настільки ценна для тебе, тому що те, що ти з клубом виграєш, Ліги чемпіонів, Кубки кубків, чемпіонами становишся різних країн, а все-таки медаль, як Сергій Назарович говорить, олімпійська, вона завжди буде медаль. В своє время, поки ти в потоці, поки у тебе йде багато побед, ти в цьому состоянии, в цьому потоці ти не замечаєш этого всего, ты не чувствуешь этого всего, а когда это уже закончилось, у тебя есть время подумать, у тебя есть время осознать, переварить, вспомнить, и только тогда ты начинаешь понимать это. Запорука успеху вважають у тому, що команда в українок була по-справжньому дружньою. Среди команди, які вони несложні, які вони не є, но не попалась ні одної, грубое слово скажу, какой-то такой, знаете, ну, паршивой девчонки. Знаете, когда тяжело, тяжело на сборах, когда пробегают и что там говорите, падали, когда в Турции было тяжело, и тут тебе тренер враг номер один. Ну, хорошо, что они потом это все осознавали. Вот.
И опять тренировались, и опять боролись. Конечно, он мог и крикнуть, конечно, мог и покричать, но он всегда после игры, после тренировки всегда может извиниться, обнимет, поцелует. Всегда были такие, он заботился. Заботився о нас. Про те, що вони команди, не забувають і зараз. Завдяки інтернету та соціальним мережам завжди на зв'язку. Євгенія Золотоверха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».